клінічне ведення пацієнтів з COVID-19 в амбулаторній практиці, скринінг та тріаж, критерії тяжкості та прогноз, алгоритми госпіталізації, клінічна допомога при гострій важкій респіраторній інфекції, інструментарій, скринінг та сортування, міжвідомчий комплексний інструмент сортування, основна невідкладна медична допомога, підхід АБЦДЄ до надання допомоги у гострому стані. Пам'ятка. Ключові критерії оцінки харчування та основних показників життєдіяльності у дітей.